Міністерство внутрішніх справ не перевірятиме керівників столичної Державтоінспекції через скарги в інтернеті, заявив голова прес-служби відомства Володимир Поліщук. У МВС кажуть, що оприлюднена на блозі міністра інформація про корупцію – ніщо інше, як звичайний наклеп. Нагадаємо, з початку року на адресу Захарченка прийшов уже не один десяток скарг від працівників ДАІ. Першими нарікали одесити, наступний лист стосувався вже представників Івано-Франківщини. Минулого тижня анонімка надійшла і на керівників столичного ДАІ. З'явились буцімто повідомлення від працівників київського ДАІ, які погано висловлюються стосовно начальника ДАІ Куріного. Після цього наступного дня з'явилася з тієї скриньки поштової лист людини, яка за 300 доларів написала цю замовний матеріал. Ми будемо розглядати лише ті листи, які підписані конкретними особами. Анонімки приймаються лише як оперативна певна інформація.